17 жовтня 2015 року. Миколаївський окружний адміністративний суд. Розгляд позову Первомайського міського осередку політичної партії «Батьківщина» до місцевої територіальної виборчої комісії. Суть позову – численні порушення, допущені ТВК при реєстрації кандидатом на посаду Первомайського міського голови, діючого мера Людмили Дромашко. По документам, які маються в матеріалах справи, кандидат на час його висування від політичної партійної організації «Наш край» є дійсним членом політичної партії, партії регіонів. Відповідно до закону про місцеві вибори, політична партія має право видвинути або члена своєї партії, або безпартійну особу. Позивачі переконані, факт порушення виборчого законодавства беззаперечний. Виборців просто вводять в оману та продають їм кота у мішку. Склалася ситуація, коли виборець буде йти на виборчу комісію і голосувати за кандидата, який висунутий партією «Наш край», а на самом ділі він буде голосувати за кандидата від партії регіону. Тобто, таким чином, на мій погляд, виборець вводиться в оману і здійснюється вплив на формування його волі. Вислухавши обидві сторони, суддя бере до уваги заяву Людмили Дромашко від 23 лютого 2014 року стосовно її виходу з партії регіонів. Позивачі зауважують, що ця заява належним чином не зареєстрована, але успіху не досягають. Суд відмовляє у позові. Людмила Дромашко відбувається легким переляком та отримує ще один шанс поборотись за крісло міського голови. Партійці і громадсько-активні первомайці від того не в захваті. Вони впевнені, діюча пані мер – корупціонерка і своєю діяльністю доводить місто до ручки. Діло ми маємо з крупними махінаторами, возглавляємо мером. Хорошо будет, если она не будет избрана. Если в случае чего люди поверят ей, и она окажется мэром, то трагедия продолжится. Трагедією Георгій Карлін називає ситуацію, яка склалась у соціальній та господарській площині життєдіяльності міста. І має рацію, бо проблем у Первомайську вистачає. Одна з найболючіших – занепад міського водоканалу та підняті на захмарний рівень тарифи на водопостачання і водовідведення. Депутат Карлін протягом багатьох років бореться з водопостачальниками за право користуватись якісною водою за прийнятну ціну. Він переконаний, урядові постанови щодо формування тарифів недолугі, а представники місцевого водоканалу цим користуються, порушуючи законодавчі норми. Забирається із рік вода сверхнормативна в об'ємі більше 2 мільйонів. Сверхнормативная к объему подачи. То есть объем подачи, если там 3 миллиона, то еще плюс 2 миллиона, 6 миллионов идет подача и сбрасывается обратно в речки. Стоимость от 10 до, сейчас уже до 12-13 миллионов в год. Все идет в себе, это себестоимость и завышает тариф. Окрім цього, на думку Георгія Карліна, керівник водоканалу Сергій Шурко за підтримки міського голови та її оточення створив чимало корупційних схем, які приносять корупціонерам значні прибутки, а міський бюджет зазнає величезних збитків. 4 водозабори, 4 зробив банкротами, його судили за банкротство першого міського, а зараз 4 водозабори, причому окремий водозабор, 4-й водозабор. Артезианский. Вообще в отчетах не показывается и уведен в тень. Это уже весь год целый. Как и за счет бюджета построены 2 бювета артезианские в городе Первомайске, которые торгуют водой и не показывается в отчетных документах в бухгалтерии горводоканала. Это коррупция. Георгій Олексійович зауважує, що пан Шурко не гребує і банальним розкраданням майна водоканалу. Свого часу він мало не отримав реальний тюремний строк, але викрутився і продовжив красти. Яскравий приклад – знищений господарський комплекс так званого третього підйому, який мав забезпечувати водою військову частину та 15-тисячний мікрорайон. Два електродвигателя новіших
снято. Два насоса снято. Две задвижки сняты. Вентиля сняты и трубы. Вы видели это все. А с левой стороны, может быть, вы обратили внимание, там возвышенность такая, надстроечка такая, на которой был электротрансформатор. Снят тоже. Осталось два 200-кубовых резервуара под землей, которые качали воду. Но и два вот этих вот тысячника, две ямы. Там они были обварены 22-25 миллиметров сталь высшего качества, которой окапывалась оболочка во всех шахтах. Рідкісна сталь, яка йшла на облаштування ракетних шахт, скоріш за все пішла за ціною металобрухту. А тим часом на металобрухт перетворюється і діюче обладнання водоканалу. Зокрема, каналізація та очисні споруди. Нечистоти 60-тисячного міста фізично не можуть бігти такою тоненькою цівкою. А це означає, що труби протікають і фекалії розчиняються в ґрунті, дорогою до очисних. Більше того, місцевий водоканал не цурається зливати продукти життєдіяльності первомайців у південний Буг, не особливо це й приховуючи. Заповідна зона, яка мала би представляти неабиякий туристичний інтерес, рясніє смердючими калюжами. А жителі сіл Мегія та Грушівка, які розташовані нижче за течією, змушені користуватись забрудненою водою у побуті. Директор водоканалу до зливу нечистот у річку ставиться філософськи. Наскільки це опасно? Ну, будем говорить, что пользы особой экологии это не приносит, но это, я считаю, что если учесть, что это не промышленные стоки, ну, в основном хозбытовые, они, сказать, что это авария глобального масштаба, я бы не сказал. Місцеві чиновники взагалі не говірки. Інакше від них можна було б почути чимало цікавого. Наприклад, кому належить земля, розташована біля міського центру культури та дозвілля? До речі, історичної пам'ятки. Але то лірика. А реалії такі, що шматок казенної території, на якому був розташований єдиний у центрі міста громадський туалет, потрапив у приватні руки. Хотя очень многие критикуют и говорят, что не стоит говорить о туалетах. А мы говорим о том, что предприятие начинается с туалета. Значит, почему мы приезжаем в Европу и заходим на трассах в чистые туалеты, удивляемся, радуемся. Значит, а у себя в доме, в центре города, значит, возле могилы вечного огня устраиваем, будем говорить так, даже слова, наверное, нет такого, каким можно было это все описать. Нові господарі землі, які дивом залишаються інкогніто, намагались поставити вбиральню мало не на меморіалі. Але громадськість їм перешкодила. А тим часом директор будинку культури ні сном, ні духом про те, кому ж щедре керівництво міста відписало цей ласий клапоть. Цього я вам не можу сказати, тому що я став директором міського центру рік тому, в 13-му році. Чиє воно було до нас, чи до мене, чиє воно зараз, того я вам зараз просто не можу сказати. Ще одна таємна оборудка – продаж будівлі колишньої комендатури, також у центрі, за ціною трикімнатної квартири та спроби прихватизувати територію ще радянського довгобуду. Колись на місці цього котловану намагались звести торговий центр і навіть закопали сюди близько мільйона радянських рублів. Але будівництво зірвалось. Котлован поріс деревами, а теперішні очільники міста тихцем передали територію комунальному підприємству «Місто майбутнього». Таке комунальне підприємство, як «Місто майбутнього», яке воно чисто корупційне підприємство, створено, щоб воровати землю у нашій громаді. Більше ніяких функцій у нього немає. Надали міста підводи безкоштовно їм, щоб вони розміщали, що є. До цього, треба звертатися в монопольний комітет, тому що не може бути одній людині надано безкоштовно чи підприємству, а другої коштовно, тобто в неравні условия. Крім цього, надається земля, після цього будується там приміщення, надається йому адреса, це комунальне підприємство відказується від цієї землі, і тоді вже власник цієї будівлі може претендувати на ту землю. А оскільки продавати яму не зовсім зручно, то її почали засипати землею, щоби потім розрівняти та мати у центрі майданчик площею в гектар. Міські активісти декілька разів ловили комунальників на гарячому. Саме тоді тут засвітився і заступник Людмили Громашко Олександр Кукуруза, якому, до слова, люди й приписують всі ці оборудки з комунальним майном та землею. Тоді ж з'явились і версії складної долі радянського котловану. На мій взгляд, причина в одному – це жадність.
Значит, если бы хотели что-то построить для людей, то дали бы возможность инвестору это делать. Значит, в связи с тем, что в городе ходят разные слухи, значит, о вымогательстве власти за данный объект очень больших сумм денег, я не могу утверждать, никто не пойман, но тем не менее, значит, кроме принятия решения засыпать ее и построить там какой-то рынок, опять очередные ганделыки расставить в городе, превратить город в то, во что превращают сегодня, значит, власть ни на что не способна. Чому ж не здатна, навіть дуже здатна, звітувати та приписувати собі чужі здобутки? Я считаю, что власть, которая пришла в 2008 году вместе с Дромашко, обманывая народ, обманывая жителей города, обманывала каждый год, обманывает и сегодня, рассказывая, что они якобы что-то сделали. Ну, по крайней мере, мне кажется, стыдно Дромашке говорить о том, что она сделала стадион. Значит, если этот стадион сделали, значит, и профинансировали все предприниматели города Первомайска. Если уже говорить, то надо говорить правду, что многих заставили через колено, многие предприниматели принесли по своей доброй воле деньги, не сделала это Дромашко. За тот год райадминистрация всего нам дала 6 этих самых сеток капусты, а списала, наверное, миллионов целую кучу. Я туда как зашел, туда на их заседание, я отсюда вышел, бо их, кажу, мы отправили 6 тепловизоров. Я говорю, ну, назви, сколько тепловизор стоит. Они мне рассказывают 4 тысячи. Я говорю, есть у вас какие-то вообще соображающие, или не соображающие? Раньше он стоил 50 тысяч, мы брали за 37 тысяч по скидке, потому что у нас хлопцы еще через Киев на скидки, потому что нам большие скидки делают. О чем прошел, говорит, сколько, это вы списали, кажу. А сейчас он нормальный, такой средний стоит, от 70 до 120 тысяч. С кем тут можно говорить, я вышел и нема там с кем общаться. Они только пишут себе медали, списывают. До речі, Анатолій Павлович розповів багато цікавого. Його майстерня знаходиться на території колишнього автопарку, який також наказав довго жити, бо місцевим ділкам захотілося побудувати тут торговий центр «Магніт». І вони його побудували. От тільки за землю не платять. На відміну від Анатолія Бикова. Та ще й пресують його фінансово. Це питання не наше. Їм треба землі усіх поділити, магнатів, яких трогати, які вони не платять. Я платю більше, ніж вони платять ці магнати. Там ціла мафія, просто як вам розкажу. За три дні насчитали 3 тисячі з чим-то пені вже. У мене в Оресі підприємство, оце підприємство в Оресі. Хоча ми тут, зайдіть, подивіться, там скільки машин, і там машин, які діяли, які машини йшли. Що ми діяли? Відомий на всю країну волонтер, нагороджений орденом за заслуги, особисто президентом, змушений воювати на два фронти, допомагаючи нашим бійцям та намагаючись відбитись від місцевих чиновників, які мають на Анатолія Бикова чималий зуб за його прямоту та активну громадянську позицію. На превеликий жаль, шукати підтримки, наприклад, у депутатів міської ради, він також не може, бо вони собі своє думають. Більшість депутатів міської ради, більшість, я не говорю, що це всі, але більшість депутатів міської ради, на жаль, іменно вирішили тільки свої питання на користь собі. Тобто земельні питання, тобто бізнесові питання. Василь Барський вважає, що саме шкурні інтереси не залишають Людмилі Дромашко та депутатам часу на вирішення серйозних проблем міста і змушують їх покривати відверті злочини. По висновкам Державної фінінспекції було заподіяно зло нашому бюджету, тобто були недоотримані кошти або ж розтрачені не по нужним статтям. Це, я вважаю, злочин, в цьому повинні розбиратися правоохоронні органи, а ті люди, які допустили цей злочин, не повинні працювати. І коли було поставлено на сесії питання про звільнення заступника міського голови Свідерка Світлани Васильівни, яка, до речі, зараз балотується на обласну раду, яка не достойна навіть бути не то, що не місцевим депутатом, не обласним, вона взагалі... Я на її місці просто стіснявся, опускав би глаза і тікав би з міста. Вона допустила такі розтрати, і коли звернувся до депутата, що потрібно її звільнити, ну, міський голова має вплив на депутата міської ради і не дала можливості звільнити такі посадові особи, хоча і губернатор її рекомендував звільнити ці посадові особи, які допустили такі розтрати. Василь Васильович вирішив скласти повноваження секретаря міської ради, оскільки доклав чимало зусиль, щоб відновити справедливість, але безрезультатно.
Я звертався в правоохоронні органи, в прокуратуру, звертався, куди, де можна, в любі двері стукався. Достукався до губернатора, губернатор обіцяв допомогти, обіцяв сюди приїхати розібратися з цим питанням. На жаль, чомусь він не стримав своє слово, не приїхав до нас. А варто було б приїхати, адже ситуація в структурі Первомайської міської влади критична. Критична для громади, для людей, які скаржаться на корумпованість мера і її оточення, на розбазарювання комунального майна та нецільове використання бюджетних коштів, які мали би йти на соціально значимі програми. Я впевнена в цьому, що виділяються кошти, і багато хто, хто до них має відношення, говорить, що їх би вистачало, якби не крали. Тому я не знаю, якось треба нам переформатуватись так, зрозуміти це. І люди, щоб зрозуміли, що від нас залежить багато чого, від нас залежить, яку ми владу зараз оберемо, як ми будемо їй довіряти, і як вона буде з нами, до нас відноситись. Первомайські активісти, в тому числі і представники партії «Батьківщина», покладають на вибори великі надії. Вони сподіваються, що містяни зроблять вірний вибір і усунуть від влади корупціонерів. Голова нашого міста, вона не голова міста, а голова оцих всіх корупційних діянь, що в нашому місті проходили. У мене всі документи, я вам можу показати, всі звернення в прокуратуру, всі звернення в міліцію, відкриті кримінальні справи. Надіюсь, що все-таки вони дійдуть. Вони зараз, на даний час, як мені говорять сотрудники міліції, що проходять просто експертизи, тому вони не завершені і не висунена підозра винним особам в цих злочинах. Час прийде, я думаю, що всі будуть відповідати за свої дії.